Друзья, всем привет! Я сейчас нахожусь в славном городе Лозова, Харьковской области. Рядом со мной Виктория Пташник, моя коллега в прошлом созыве. На самом деле я с большим уважением относился к Виктории тогда, отношусь сегодня еще с большим уважением. Потому что, в отличие от многих других, которые ищут и бегают, где там как поближе к власти встать, Виктория сегодня присоединилась к нашей команде и борется на 179-м округе на Харьковщине как оппозиционный кандидат. Это, поверьте мне, очень дорогого стоит. И я хотел бы задать тебе пару вопросов. Можно тебе задать? Дело в том, что целый день Виктория в полях. Їздити. Я якраз натхненна людьми, спілкуванням, вони мене надихають, якраз ще дають більше емоцій, так що я готова. Будь-які Супер. Питання. Ну, в мене перше питання. Да. Що тебе найбільш дивувало тут? А саме Лозовичі на окрузі? Взагалі на окрузі. Мене дивує, що люди, по-перше, вже, ну, я не думала, що вони вже зрозуміли, що їх вели в оману, коли, власне, вибори відбувалися, там певні політичні технології, серіали показували, відосики класні, тому що люди обурені, що вони не бачили свого мажоритарного народного депутата, ну, обраного тут по округу. Він зараз же не депутат, але тим не менше. Але він губернатор тепер взагалі. Він представляв інтереси округу. А мене дивує, що знов таки, коли ми підняли проблему перше медійно з Іриною Фріз на брифінгу в Верховній Раді по Панютинському вагоноремонтному заводу, мене здивувало, що мені подзвонили люди з Лозової і сказали, що дякуємо, вперше хтось про нас говорить. І я думаю, а як це так? У них скорочення виробництва, у них простої, у них знизилася середня заробітня плата, і більш того, люди недоотримують, переживають за свої робочі місця, які не, абсолютно неможливо в Лозовій знайти. Це не мене в Києві. Тут реально з роботою проблеми. Це те саме ВВП, про яке нам розповідає уряд. На 40% скоро збільшиться. Ні, ми хочемо, звісно, на 40%. Питання за рахунок чого. Так. От, тому, звісно, ну, такі речі мене дивують. І я не розумію, ну добре, зараз от голова ОДА Харківської вже якісь пости пише про те, що там перепризначення начебто будуть. Добре, що ми простимулювали власне владу звернути увагу на цей завод. Відповідь. Наступне питання. Політична. Харківщина, як і Одещина, дала на минулих президентських виборах в другому турі 90% за Зеленського. Сьогодні ти тут борешся з представницею «Слуги народу» з одного боку, а ти представляєш «Європейську солідарність», тобто команду Порошенка. Ну, я сам на Одещині з цим стикнувся і зміг проламати цю кригу, але це важко. Чи що в тобі дає це натхнення? Чому ти віриш, що ти можеш це зробити? Наскільки це тобі зараз тут важко? І ну просто от твої відчуття щодо цього. Ну багато хто каже, бо ставки взагалі, ти розумієш, 90 на 10 тут було. Абсолютно. А багато хто мені радив і казали, Боже, нащо там від Порошенка? Це ж опозиція. Ну, взагалі, влада завжди приваблює, і всі хочуть потрапити в команду влади. Але мені здається, що якраз тут, якщо ти ідейно щось віриш, то набагато важливіше власне не зраджувати своїм якимось ідеологічним міркуванням. А я вважаю, що команда все ж таки колишнього президента дуже багато чого зробила, і ми говоримо, я була також частиною цього, тому що це успішна реформа децентралізації, я була співавтором цих законопроєктів, і це одна з найуспішніших реформ, і створені ОТГ, якраз громадяни, які проживають на територіях цих успішних ОТГ, вони про це вже свідчать, тому що фінанси передані на місця, і можна цими фінансами користуватися, і дороги за рахунок цього будувати, і відповідно там відновлювати ремонти в лікарнях, дитячих садочках і так далі. Так як громада це вирішує. Це успішна реформа. Питання тільки, що далі з нею буде. А далі була потужна міжнародна коаліція. Євроінтеграційні закони, безвіз, армію відбудовували. Тут люди, до речі, в окрузі мене запитували, а для чого це Порошенко ввів безвіз? Для того, щоб наша молодь поїхала з України і тут не було кому працювати і сплачувати податки, а потім нам пенсії виплачувати. Нічого. Ми пояснили, слава Богу, тепер людина розуміє, що питання безвізу, по-перше, це не питання роботи за кордоном, тому що мова йде виключно про туристичні поїздки, а по-друге, все ж таки, це імідж наш, України. Ну, тому і що нас Європа нема відкриває, права. І Європа двері перед нами відкриває. Що це погано? Це знак, який сигнал для міжнародних інвесторів. Це, до речі, безвіз було дуже важко отримувати. Я думаю, що ми всі разом це зробили, і це досягнення, власне, і попереднього президента,
президента, і парламенту, і всіх проукраїнських депутатів. Так що я думаю, що такі речі ми маємо продовжувати. А що стосується команди Зеленського, ну я не була виборцем Зеленського, скажімо так. Я знала, що це технології, і навпаки, я агітувала за іншу кандидатуру. От тому, власне, я зараз переживаю як юрист, що абсолютно зруйнований парламент. Я не знаю, всередині там дуже важко, тому що немає ж дискусій ніяких. Ні, ніхто не слухає взагалі нічого. Це ж краще листуватися з кимось, або там когось замовити, можливо. Да? Ну не цікава дискусія. Може, абсолютно. Комусь це цікавіше, це правда. Ну от тому, що не фотографи мають бути в парламенті. Фотографи мають фотографувати. Кожен правильно має свої справи займатися. А ми маємо сказати слово правди вам. Друзі, нам потрібні такі депутати, як Вікторія Пташник. Будь ласка, я знаю, що нас дуже багато. На моєму каналі на 107 тисяч. Тисячі людей дивляться. Я знаю, що я вже, до речі, зустрів тут на Сахновщині, в Лозовій своїх підписників. Друзі, я хочу вас попросити підтримати Вікторію Пташник. Не просто самі. Будь ласка, якщо ви знаєте, що у вас живуть тут рідні, Лозова, Сахновщина, Кигичівка, будь ласка, Красноград, будь ласка, зателефонуйте. Слобожанське, передаємо всім вітання. І ми просимо вас, будь ласка, я вас прошу, подзвоніть друзям, скажіть, що є сьогодні проукраїнський єдиний кандидат від опозиції. Якщо комусь тут подобається влада, слуга народу, тут є кандидат від слуги народу, голосуйте за жінку, нічого про неї не буду казати поганого. Але якщо ви розумієте, що цю владу треба контролювати, якщо ви бачите, що ця влада веде нас не туди, якщо ви розумієте всю небезпеку і по землі, і по інших речах, по Трудовому кодексу, і по інших речах, і ви готові підтримати опозицію, то тут є тільки один опозиційний кандидат. Тут немає кандидатів від «Батьківщини», тут немає кандидатів від «Голосу», тут немає жодного іншого проукраїнського, демократичного, проєвропейського кандидата. Єдиний такий кандидат і дуже достойний, дуже гідний кандидат. Це Вікторія Пташник. Друзі, давайте ми покажемо, що нас багато, в тому числі на Харківщині, в тому числі в 179-му гарному, чудовому, неймовірному окрузі. Друзі, до скорої зустрічі. Вікторія, скажи, будь ласка, щось. Час виправляти помилки. Ну, мені здається, більше і не скажеш. Всім дякую, ставте, будь ласка, лайки, шерте це відео, пишіть, що ви про це думаєте, і не забудьте попрацювати і допомогти нам. Дякую.